Країни можуть відрізнятися між собою за ступенем відкритості, за ресурсами, які є у них в розпорядженні. Взагалі кажуть про те, що географія втрачає свій вплив на дійсну економічну реальність. Країни можуть відрізнятися за тим, а чи взагалі вони визначають процентні ставки, чи є ця процентна ставка. Ендогенною або екзогенною. Ну, наприклад, є країни, які визначають процентні ставки, які слугують для всього світу певними такими маяками. І вже потім інші країни намагаються підлаштовуватися з тим, аби бути видимими для потоків капіталу. Країни можуть відрізнятися за тим, чи є у них розвинуті. Фондові ринки. Звідки можуть отримувати ресурси компанії, які в цих країнах зареєстровані? Країни можуть відрізнятися за тим, а як вони реагують на шоки попиту або шоки пропозиції. Шоки попиту це ситуація, коли збільшується обсяг грошової маси, і починають відбуватися одні процеси. Але інші країни можуть перебувати під впливом шоків пропозиції. Ну, наприклад, вони є експортозалежними, і відбуваються якісь зміни в цінах на продукцію, яку вони експортують. Та й багато чого різного. Я вже не кажу про те, що є країни, чия валюта є резервною. А є країни, які відмовилися від своїх національних валют. А є ті, які прив'язують свої національні валюти до інших. І так далі. Відмінностей купа. Якщо поговорити про заробітні платні, є ті, в яких вони фіксовані, є ті, в яких вони внучкі, а є ті, де серйозний вплив проспілок. І виходить так, що попри абсолютно. Безмежну кількість відмінностей, тому що ми можемо з вами продовжувати. Я думаю, ви також хвилин на п'ять можете надати фактично відмінні риси тих чи інших країн. Але їм рекомендують одне і те ж саме. Але от що об'єднує зараз фактично стабілізаційні економічні політики країни, які відрізняються між собою, це спроба. А все-таки створити нові робочі місця. Мій ну, але в... до цього ми спостерігали ці однакові рекомендації, не передбачали створення робочих місць. Про це почали говорити у зв'язку з тим, що сама людина якби, почала грати все більшу роль у сфері прийняття економічних рішень. До цього я погоджуюсь, що е, існують якісь дійсно спочатку розроблені теорії, е, які потім перетворюються у більш звужені теорії, а потім вони перетворюються буквально у е, дуже короткі догмати. І ці догмати, наприклад, можуть бути взагалі зафіксовані. У одній або кількох фразах, наприклад, тобто така собі для... примітивізація, вульгарізація на відбу... да? економічна відбувається воль вуль... вульгарізація. Тому я хотів би перш ніж говорити про робочі місця, хотів би сказати, що весь період неолібералізму останні, у всякому випадку, 40 років, ці рекомендації вони були. Спрощені до мінімуму, вульгаризовані і навіть вже інституціоналізовані, тобто є інституції, які наглядають за країнами, які не можуть дотримуватися якихось е, е, індикаторів, от. і потім ці індикатори регулюються саме цими ж спрощеними методами. Тобто є не тільки спрощені рекомендації, mm. а є і спрощені рішення у випадку, якщо такі рекомендації не дотримуються. Ну, наприклад, якщо е, Україна. Не дотримується індикатора дефіцит бюджету. Вона може не отримувати не отримати черговий транш фінансування, от проста залежність і тут, як у собаки Павлова. От, от ви, і... ви знаєте, ви щойно сказали про дефіцит бюджету. Я згадала про те, що чудовий інструмент взагалі впливу на те, аби отримати додаткові можливості корекції існуючої економічної реальності. Є таке поняття подвійний дефіцит. Це і коли дефіцит платіжного балансу, і коли дефіцит бюджету. І от коли у держави є цей самий подвійний дефіцит, вона може собі дозволити набагато більше. Якраз через те, будь держава, що хвора. будь-яка держава крім України. Запевняю вас. Те, що ви зараз сказали, в статтях сот прописано дійсно, якщо платіжний баланс, довгий час негативний, це може бути за статтею 20 сприйматися як загроза. Національній безпеці. Там є чотири статті у цих статтях Світової організації торгівлі, які дають можливість, не дивлячись на наявність у цього консенсусу про те, що Лесіфер, вільна торгівля, тобто мінімальні мита і мінімальний вплив або ніякого впливу. На торгівельну політику, то в той момент, коли платіжний баланс довгий час негативний, це спричиняє інші негативні процеси, і країна може це застосувати. І ви кажете, коли існує подвійний дефіцит, дефіцит. і дефіцит бюджету, який спровокований якраз дефіцитом платіжного балансу, тому що країна не може нічого продукувати, що потрібно світу, тобто в неї неконкурентна... Неконкурентоздатна економіка і в зв'язку з цим у неї немає наповнення бюджету. Оці два дефіцити існують в Україні, і здавалось би, Україна може могла б застосувати ті засоби, які в таких випадках застосовують країни, які перебувають під двійним, під подвійним ударом і тому населення. Абсолютно Україна спроможна забезпечити навіть базові потреби, потреби населення. Але запевняю вас, Україна цього не може використовувати, тому що тут існує парадигмальна залежність. Коли ми кажемо про якусь зовнішню залежність, вона починається з парадигмальної залежності, тому що ідеологічна, парадигма, ідеологічна залежність. Якщо розглядати. Політики в, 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 в ієрархії, ідеї, ідеологія, політика, практика то на рівні практики всім все відомо. От. А от на рівні ідеї і ідеології відкидаються будь-які політики і практики, які З могли листе. б, наприклад, спричинити до покращення платіжного балансу. От сьогодні е коронакриза. Всі країни застосовують най, най, найсильніші методи, які тільки можна застосувати в умовах всесвітньої торгівлі, для того, щоб покращити свій торгівельний баланс, він покращується виключно за рахунок підвищення конкурентоспроможності власного виробництва, виробництва. На своїй території 어, Україна цього не робить, і мені здається, вона цього не зробить, не зробить. без зміни. парадигми. знайте, не драмала розпочала з того наскільки відмінні між собою країни, і якщо подивитися, центробанки яких країн вдаються до власне кількісного пом'якшення, це центробанки або тих країн валюти, яких є резервними, ну так воно і є. Подивіться. Сполучені Штати, Європейський Союз, ну хоча це і е, така регіональна валюта, але з сильним е, фокусом е, глобальним. А далі це Єна японська, це фунт. До речі, е, тому е, звісно, ну, коли я ми... хотів сказати, що якщо в них є е, резервні валюти, це ну, е, ка... да. е, кажуть, що Бог так дав. Ну не Бог так дав, а вони е, за останні 100 років домоглися цього. Хто раніше, хто пізніше, то насправді це знову ж таки не є визначальним. Визначальним є бажання, бажання це здійснити. І бажання урядовців воно диктується завжди бажанням людей. І сьогодні я хотів би почати таку розмову, яку треба продовжити далі, про егоїзм. Справа в тому, що егоїзм людини він диктує політикам і урядовцям, що робити. І те, що ми бачимо сьогодні на вулицях Сполучених Штатів, це певним чином прояв того, що суспільство може реагувати навіть у таких розвинутих, таких багатих країнах, на те, що. Людей хвилює, і я просто хотів би сказати, що ми дуже багато говоримо про економічну політику. Чому це не стається? Ми надаємо рекомендації як експерти, як науковці, і все рівно це не перетворюється в практики. І ми з'ясували і говоримо про те, що це парадигмально не існує права. Може, просто людині потрібно сказати, що... От, ну, дозволити... людині, Людина одна, яка урядовець, mm -hmm. людина, інша, і людина інша, яка ми... яка, фактично має формувати запит на ту чи іншу так. політику. Я пригадую знову ж таки, якийсь із дуже розумних підручників з міжнародної економічної політики. І де сказано, що. Взагалі, поняття економічна політика як такої не існує. Є просто політика. Ця політика вона формує і фактично висвітлює і легітимізує ті чи інші цілі, які вже досягаються різними способами. Один із них є. Економічний спосіб ну, тобто, в Україні немає... існує в Україні існує оця ілюзія, що начебто в нас недостатньо вивчений там міжнародний досвід. Кожна рекомендація починається з чергового вивчення міжнародного досвіду. Насправді, в епоху інтернету це доступно навіть дилетантам. Тобто, будь-хто може клікнути інше питання в він... але він же повинен захотіти. Так от прощує, і от в цих цих книжках. Виокремлюється роль так званого воутера. Ну, того, хто голосує. А у нас також часто говорять про те, що потрібно подивитися, а що хоче виборець. Але цей воутер це не, не той воутер, який зараз на вулицях Америки піднімає фактично гвалт. Воутер це представник певних промислових кіл. Або інших кіл, який хоче від уряду тої чи іншої політики. Він хоче можливо кількісного пом'якшення, можливо, підвищення або зменшення мит, можливо, зростання обсягу держзакупівель, ну, а можливо, я... іще чогось. Так от, він, будь ласка, наскільки я знаю, що в Америці ну, я хотів би з цим посперечатися. Воутер не хоче ні підвищення мит. Ні поні покращення фінансової ситуації, ні будь-яких індикаторів. Я маю на увазі, що він хоче на собі відчути. хоче на собі відчути наслідки, але оскільки він не розуміє, як цього досягти, тому він фактично визначає людей. На яких він покладається, і яким він фактично робить цьому... замовлення на цьому... ту чи іншу так, політику Так, і в цьому є проблеми, і в цьому є завдання. От Волтер в кожній країні однаковий людина скрізь в усіх країнах, і в Україні, і в Танзанії, і в Сполучених Штатах людина є егоїстичною, тобто вона хоче. Досягати своїх власних цілей. Вона хоче жити якимось своїм власним, для її розуміння комфортним і цікавим життям. І все. Питання далі, далі транслятора або інтерфейсу між от цим фактично емоційним бажанням людини, яке треба визнати справедливим. Багато хто визнає ці бажання несправедливими. Вони кажуть, якщо політик. Виконує бажання публіки, то він є популістом. Проблема не в тому, що він виконує бажання. Політик і повинен здійснювати бажання воутера. Воутер завжди правий. Питання полягає не в тому, що політик виконує замовлення чи бажання воутера. Питання в інтерфейсі. Яким чином. Відбувається трансляція передача від бажання людини до політика як виконавця цієї волі. Сьогодні багато сперечається про те, яким повинен бути цей інтерфейс. Тобто говориться про те, що він повинен бути диджитал, mm -hmm. що замість представницької демократії потрібно встановити пряму демократію, коли людина кліком. Одним кліком може забезпечувати виконання своїх бажань. Це технологія. А я хотів все-таки зосередитися на тому, що ця технологія дає збої, і ми це бачимо: що е, пряма демократія, як і представницька, е, може бути фейковою, вона може бути контрольованою авторитарними групами, е, про що пише Харарі і, і інші. Тобто питання в самій людині з цього боку, і в людині з того боку. Тобто мова йде про оцього егоїста, який з одного боку хоче втілення своїх бажань з іншого боку, він розуміє, яким чином його бажання співвідносяться з бажаннями іншого. І так само. Той, хто є урядовцем, він теж людина. Фізично він така сама людина, його просто винесло вище у ієрархії управління, ніж цього воутера, якому він повинен служити. І урядовець повинен теж бути якоюсь такою особливою субстанцією, особливою людиною, яка розуміє і. Фактично, в руках урядовців є створення оцих трансляторів чи ретрансляторів емоцій і бажань людства. Я згодна абсолютно з вами, але не розумію от що. І це викликає у мене подив. Чому у нас таке ставлення до інституту лобіювання? Not і давайте я переформулюю е, свої відчуття. Е, люди, які йдуть на вибори, вони голосують за ті чи інші партії. Фактично лозунги ну, однакові. Але потім проходить місяць, два, три, півроку. Люди розчаровуються. І коли їх запитують, а що не так? Вони говорять про економіку, вони говорять про доходи, вони говорять про робочі місця, про доступність кредитів, припустимо, ну і так далі. Я кажу, що вони відчувають ту чи іншу політику своїм гаманцем. Тоді логічно, що, перш ніж, зробити той чи інший вибір на виборах, людина. Повинна поцікавитися. А який пройде шлях той, кого вона обирає, від того, що він говорить, і до того, що буде реалізовано Дивіться, ним на практиці, кажете, для того, аби у неї от те, про що коли, вона мріє? От коли ви кажете, повинна поцікавитись, це ви й говорите про те, що е, мова йде про те. Не про інтерфейс, от ви сказали, людина повинна. Ну, вона ж з егоїстичних Тоб... інтересів Окей, повинна чи це... не повинна? Повинна. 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 Але це в цій людині. Тобто, фактично, ми приходимо до е, дуже дивного висновку. Ми займаємося економічною політикою. Ви пропонуєте? Я пропоную економічні політики, в рамках яких є економічні інструменти. А... Неможливість втілити ці економічні політики полягає в тому, що людина повинна чи не повинна. Якщо перефразувати вона повинна чи не повинна, чи є її єством і бажанням з'ясувати те, що ви сказали, характеристики того політика, який йде на вибори і виграє, чи, чи програє, які в нього економічні політики і інструменти. Тобто, ми Але прийшли наслідки до... тоді такого вибору. Нераціонально. Ви розумієте, про що є? Yeah, також. Коли ми говоримо про способи моделювання того, що відбувається зараз у світі, в економіці, в політиці, нам пропонують так званого раціонального економічного агента. Економічного агента Раціонального. Якщо він раціональний, це означає, він зважує всі за і проти. І по факту виявляється, що це ніяка не раціональна людина. Це людина, яка діє, і єдиним її бажанням є діти завел за велінням серця. Абсолютно. От і хочеться і вона зробила. Так чому тоді ми всі, але наслідки цих. Нераціональних індивідуальних рішень потім відчуваємо ми. І до чого ми з вами приходимо? Ми про приходимо те, що існує постійний того, що... конфлікт і... між суспільними інтересами і між особистими інтересами. Моє особисте бажання зробити такий вибір. Звичайно, не але воно, але воно в людині. Оцей конфлікт він в людині. Мене цікавить більше інший конфлікт конфлікт в гіпотезі до економічних теорій. Економічна теорія, звичайно, багато вже нобелівських премій отримано за аналіз емоційної чи поведінкової, бігіверистської складової у цього економічного агента. То це виявляється ну, для мене, якщо подивитись на це. З, з, з гори, ви тільки що сказали, що всі економічні теорії вони базуються на тому, що людина є раціональною. Вона може відрізнити А від Б і Б від С. Більше Ана... того, передбачити, і вона... які будуть наслідки так, її і, прийняти, і прийняти рішення. Тобто, людина у цих економічних. Теоріях, ну, якщо прибрати пізніх Нобелівських лауреатів, яких хтось враховує, але більшість все рівно каже, ні, це економічний агент, забезпечте цій економічній людині можливості її самореалізації, все буде добре. Як виявляється, ми зараз про це говоримо, людина не є економічним агентом, вона є емоційним агентом, якого, звичайно, є ознаки економічного агента. Тобто це такий мікс. І коли ми кажемо, що. Цей мікс бореться в самій людині, так само він бореться в цьому суспільстві. І тому ми приходимо, ну не ми, а взагалом. Економічна наука приходить до того, що для того, щоб втілитись у практиці на користь цієї людини, бо поки що, слава Богу, економіка існує на користь людини, а не на користь роботів. Наступні покоління, можливо, буде по-іншому. Але сьогодні все-таки це повинно бути на нашу з вами користь. То Сьогодні мова, як і у Платона, так само як і у Кампанели, як у марксистів, як у неолібералів, мова йде про те, що повинна бути якась людина. Ну Для початку вона, по крайній мірі, повинна бути зрозуміла для аналізу. І коли вона входить, її поведінка, коли входить в економічну теорію, яка пропонується. Ви угу. говорите про дуже примітивні е, рекомендації. Примітивні рекомендації виходять з примітивізації людини. А людина не є примітивною істотою, яка може скласти 2 плюс 2. Людина не складає 2 плюс 2, вона Хоче емоційного задоволення, і на основі цього приймає рішення про вибір е, політика. І в цьому її не можна звинувачити. Це єдине, що можна зробити, це врахувати і, е, побачивши цю людину, створити такий інтерфейс, щоб ці е, тисячі і мільйони її бажань були так е, сприйняті вже політиком, е, який формує цей інтерфейс, який формує. Для людини, але не для однієї людини. Ми зараз говоримо про одну людину. Насправді це суспільство. Тобто це об'єднання тих людей, і він формує для кожної людини, але й одночасно для суспільства те середовище, яке забезпечує їх комфорт. І це є сьогодні проблема економічної політики і економічної практики. ну, яка повинна змінити економічну теорію. Тобто вхідні аргументи чи вхідні mm -hmm. дані в економічні теорії повинні бути інші. І вже, ще раз можемо сказати, бігівристські моделі вони такими самими є недосконалими, як недосконалими є примітивні моделі з уявленням про людину як про економічного суб'єкта. Так, стає зрозуміло, що. Окрім того, що країни відрізняються одні від одних за різними ознаками, є те, що їх об'єднує. Це те, що вони населені і раціональними людьми, з часом і раціональними бажаннями, але з чітким відчуттям, що бути нагодованим, здоровим і заможним. Це набагато краще аніж бути бідним і хворим. А, також стає зрозуміло, що людина, яка ще сотню років тому, та яку сотню, ще років 60-тому, фактично виховувалася як людина ресурс, раптом. Захотіла стати людиною Бенефіціаром. У цей перехідний час, коли система налаштована ще на те, аби використовувати людину, а людина вже не хоче, аби її використовували, а хоче користуватися. У цей перехідний час він вкрай цікавий тими можливими комбінаціями. А, скажімо. І суспільного договору, який буде виникати, і комбінаціями договорів між людиною і державою, тому що, мабуть, зрештою від цього й буде залежати, чи будуть покидати люди країну, чи будуть лишатися в, неї, в ній для того, аби народжувати дітей і продовжуватися в цьому житті. Я дуже сподіваюся, що платформа Ідеаліст дасть нам нагоду. А й продовжити міркувати над цими темами. Дякую.